Не всі питання вирішуються на сесіях. На Запоріжжі пожежі, прикордонники затримали браконьєра, поліцейські знайшли наркотики у машині. Про ці та інші події далі у зведенні коротких новин. Масштабна пожежа у Заводському районі Запоріжжя. Там горів цех одного із підприємств. Прибувши на місце, рятувальники виявили, що вогонь пішов пластиковими трубами та оснащенням нижнього рівня на площі 40 квадратних метрів. Пожежу ліквідували впродовж години. Ніхто не постраждав. На відміну від пожежі, у селищі Веселе. Там загинула літня жінка. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що горить житловий будинок на загальній площі 30 квадратних метрів. На повну ліквідацію вогню витратили понад 2 години з моменту виклику. Ще одна пожежа сталася у селі Ботієве, також неподалік Мелітополя. Там палав гараж з автівкою всередині. Площа пожежі становила 24 квадратних метри. У результаті пожежі знищено речі у приміщенні та покрівлю гаража. У Шевченківському районі Запоріжжя патрульні за порушення правил дорожнього руху зупинили машину. Її водій помітно нервував, тому правоохоронці вирішили обшукати транспорт. І не дарма, бо виявили 10 згортків з наркотиками. А поліцейські у Бердянську затримали водія «Ополю», який намагався від них втекти ґрунтовою дорогою. У порушника виявили перевищення допустимої норми алкоголю в крові. Сам водій не заперечував, що вживав спиртне. За його словами, він день тому купив автомобіль і вирішив обмити його. На березі Азовського моря прикордонники на гарячому впіймали браконьєра. Він за допомогою сітки виловив понад 20 пеленгасів, чим завдав шкоди державі на суму понад 30 тисяч гривень.